Острівок безпеки, пластикова розмітка і сучасний світлофор. У Дніпрі облаштували перехрестя Запорізького шосе і вулиці Шинної. Для автомобілістів установили LED-підсвітку і колесо-відбивальний брус. Це є колесо-відбивальний брус. Це нормальна європейська практика. Такі, як ми облаштовують, наприклад, у Німеччині, які виконані з оцинкованого металу. Кожного року ми намагаємося хоча б одну велику вулицю зробити пластиком. Ця технологія є більш довговічною. Впродовж останніх 3 років з'явилося більше 20 острівців безпеки, хоча раніше вони не з'являлися взагалі. Це відбулося завдяки тому, що в 2018 році внесли зміни в державні будівельні норми і, на щастя, профільні спеціалісти не ігнорують їх, а активно впроваджують. Місцеві кажуть, перехрестя стало безпечнішим, утім часу на перехід літній людині або мамі з візочком недостатньо. Видите, 30 секунд, и это очень мало, чтобы маме с ребенком пройти. Это пока мы на велосипеде, а когда пешком будем идти, не очень удобно. Островки, да, островки нормально, это отлично, но все равно в целях безопасности мы не останавливаемся там. Думаю, что постарше людям не совсем достаточно времени. Вот недостаточно. Зеленый сразу только включается, я иду. Стараюсь не останавливаться там. На всю систему з міського бюджету витратили понад 2 мільйони гривень. Таких світлофорних комплексів у місті 5.